Зіновій Станіславович, вітаю вас у Києві. Вітаю, вітаю. Ви в одному зі своїх інтерв'ю казали, що в вашій сім'ї завжди спілкувалися білоруською мовою. І в тому ж самому інтерв'ю ви казали, що російська мова для вас – це «валять бабу». Можете розшифрувати, що ви мали на увазі? Розказати цю історію? История такая, что я вырос на Віленщині, і там ніхто по-русски, там русских не було, ніхто по-русски не розмовляв. Русской мови ми не розуміли. І у школу, коли я пішов, то русскую мову почали вивчати з другого класу. І от коли ми перейшли в другий клас, приходить наставниця і каже: «Діти, вы уже ў другім класе, вы уже стали больш дарослымі, і з гэтага года мы будем вывучаць рускую мову. Яна называецца рускі язык». Я вам зараз, каже, почитаю, як гучить руская мова. І починаю читати. «Выпал белый пушистый снежок. Прозвучал звонок. Дети выбежали на перемену. «Ребята, — сказал Вова, — давайте сваляем бабу». Ребята дружно начали валять бабу. Секундная тишина, и потом грохот увесь класс рабочий. По-русски баба – это болван, это снеговик. Вот. А мы называем со снеголепием альбо болван, альбо снеговик. А баба – это баба. Ну, Жінка. Жінка. Ну, що, і тому діти вельми сміялися, що валять бабу. Вони так і зрозуміли, що вибіжали на вулицю і будуть валять бабу, а де та баба. І там був страшний сміх. В Україні багато людей вважає, що можна бути одночасно і патріотом, і прагнути незалежності від Москви, але при цьому розмовляти російською мовою. І як аргумент вони наводять те, що на передовій, на фронті багато бійців Збройних сил України, яких важко звинуватити в непатріотизмі, вони все одно інколи дехто продовжує спілкуватися російською мовою. От як ви до цього ставитеся? Слово «можна» и оно не совсем докладное, потому что люди, и украинцы, и белорусы, які розмовляють російською мовою, это не тому, что можно, и тому, что не так хочуть. Вони жили у той політиці, яку проводив Совєтський Союз. Політика русифікації, політика русских школ, політика обмежування уживання української і руської мови. І чоловік трапляв у таку ситуацію, що він вимушений був говорити по-русски, лепше я ведав. Але в його оставалася свідомість білоруська і українська. І ён хацеў неяк свой статус-кво абараніць, што я ж беларус, я ж украінец, я это разумею, но але я не ведаю украінскай мовы, і я магу размаўляць па-руску. Это як бы самапраўданне таго, што ён быў русіфікаваны. Вот это такая пазіцыя у гэтых людзей, якія прайшлі эту школу русіфікацыі. Вот. Але гэта не ёсць ідэалогія. Это не значит, что нация не повинна иметь белорусской и украинской мовы. Вот давайте будем украинцы и все говорим по-русски. Это не такого не коли такое это говорить, то альбо москаль, альбо чоловік, який вирекся України. Чому мова – це важливо? Чому мова – це важливо? Тому що мова – це головна якость чоловіцтва. У Євангелії від Яна написано, что першим было Слово, и Слово было Богом. Мова научила человека думать. Спочатку было Слово, а потом появилось думание. Это залежить для всего человечества и для кожной нации. Коли нация губляє свою мову, вона перестає бути нацією, вона перестає думати національно. Тому мова є найважніша якость для заховання, для культури національної, для свідомості. І це є найважніший аспект, який хоче і хотіла знищити імперська Росія.
Они начинают с этого. Зачем этот белорусский язык? На русском языке разговаривал Ленин, ну и так далее. Вот. Тому мова є найголовніше. Найголовніший сродок культури і найголовніша якість культури. Тобто мова формує спосіб мислення. Не тільки спосіб мислення, але й само мислення. Може бути з території Білорусі запущена ракета з ядерним боєзарядом по Україні. Це як у театрі, коли на стінці висить ружьо, то воно повинно вистрілити. В Білорусі зараз відбувається мобілізація? Люди, які прийдуть з громадянки і отримають зброю, вони цілком можуть повернутися проти Лукашенки. Ну от він зробив її дитя, збив її ногами, вигнав, коли вона народила. Тепер Коля подрос, і він замість Колю купив шпиця білого. А чому Лукашенка тоді все-таки не заарештували в 94-му? Це чоловік, який має певне психічне відхилення. Він з польовничої зброї постріляв по убивству. Чи вдасться Лукашенку якось пропетляти і вийти сухим з води? Йому вельми хотілося увесь час заховати атомну зброю. Він був вельми незадоволений, що цю зброю передали Росії. Друзі, перед тим, як ми почнемо основну частину нашого інтерв'ю, я просив би вас підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку і залишити коментар, тому що це допомагає підвищити охоплення, і тому це інтерв'ю побачить більше людей. Дякую вам. Зенон Станіславович, до Білорусі регулярно прибувають ешелони російської техніки, розконсервовується білоруська техніка, проводяться спільні навчання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи буде брати участь, пряму участь Білорусь у війні з Україною? Я думаю, що шанси невеликі. Тільки тоді, коли створять некую ситуацію, що Путін здолає паралізувати Лукашенку і сам візьме на себе цю роль. Тому що у Білорусі амаль 100% ніхто не хоче війни. І ті, що Лукашенко підтримують, і хто, що супротив, війни не хоче ніхто. Далі армія білоруська. Ну, тепер тяжко провести якісь соціологічні дослідження, але ті от приблизні питання, які проводяться, вони показують, що десь процентів 85 у війську ніхто не хоче воювати з Україною. Не розуміють, навіщо це потрібно. Ну, може, там частка яких генералів, які русські. І тому самої соціальної основи для цього нема. Далі. Лукашенка, який повністю у руках Путіна, який фактично виконує роль окупаційного адміністратора. У його вельми зосталися невеликі можливості на нешто впливати. Але він розуміє, що коли військо білоруське включиться у цю авантуру, то народ вже мовчати не буде, що, може бути, по-перше, військо може збунтуватися, і тоді його влади кінець. Бо для його саме головна влада. Він за владу готовий продати усе, як кажуть, і націю, і що хочеш. І от тут проблема така, що він усіми силами супротивляється, щоб не уліпнути у цю авантуру. І от питання і у тим, що народ супроть, і військо супроть, і Лукашенко боїться, і десь Путін розуміє, що невідомо, що з цього тримається. Але небезпека існує, тому що можуть виникнути такі обставини, що російці візьмуть ініціативу на себе, зроблять ніяку провокацію, та вони ж концентрують там свої війська, учебка відбувається, авіація, ракети, ракетні установки. Ось. Це як у театрі, коли на стінці висить ружьо, то воно повинно вистрілити. Так що небезпека є. Є ще один аспект цього всього. Коли, допустим, буде найгірший варіант, значить, русські нечто спровоцирують, потягнуть війська. Ну, варіанти такі. Зараз ми говоримо так. Ну, були різні варіанти, що одразу здатися українцям, просто здавалися цілими відділами, не позбігати мобілізації,
А паколькі напружанне ў беларускім грамадстве ўзрастае, і шмат людзей, якія проста зацяліся, яны ненавідзяць гэты рэжым і чакаюць часу. Ну, то мы цяпер гаворым так, што ідзіце, будзе мабілізацыя, ідзіце, трэба атрымаць зброю. Як атрымаеце зброю, тады будзе другая размова. Вот. Ну і Лукашенко это ведае, яны гэтага баяцца. Так што ў іх такая патавая сітуацыя, як это ўсё зрабіць. Але калі, допустим, пачалася б гэта ўсё, то гэта 99%, что это конец режима. Это конец режима. Это все. Это у корені могла б змінитися ситуація з війною. В Білорусі зараз відбувається мобілізація чи ні? Яна адбываецца як падрыхтоўка да мабілізацыі, правяраюць людзей, бяруць на ўлік, і фактычна ўсё накірована да таго, каб яе правесці у адпаведны час. Людзі это разумеюць, некаторых там бяруць рэзервістаў, вот тут вучэнні зноў намячаецца пастаяннае. Это ўсё робіцца для таго, з аднаго боку, каб трымаць украінскія сілы на мяжы і адцягваць тэатр ваенных дзеянняў. З другого боку, гэта як бы робіцца спроба нейкім чынам мабілізаваць, нейкім чынам усё ж такі стварыць сілу, неяк армію гэту направіць. Это патрабуе Пуцін. Лукашенко робіць выгляд, што от ён робіць то, што мы з Пуцінам дамовіліся, но для яго гэта страшэнная небяспека. Вот. Таму я думаю, што нічого сур'ёзнага з этого не атрымаецца, бо калі будзе праведзена ўсеагульная мабілізацыя, то это не значыць, што гэтае войска пойдзе на Украіну. Наадварот, людзі, якія прыйдуць з грамадзянкі і атрымаюць зброю, яны цалкам могуць павярнуць супроць Лукашэнкі. І гэта ён адчувае. Так што я не думаю, што яны правядуць у Беларусі ўсеагульную мабілізацыю. Наўрад ці это будзе. Можа быць, нейкія асобныя аддзелы могуць падключыць пад агульную расійскую правакацыю. Таму што яны ж там трымаюць рускую армію і пастаянна яе павялічваюць паціхеньку. Вот подключить некоторые отделы они могут, потому что мы маем информацию, что там некалькі тысяч человек, вар'ятаў они могут собрать. Я это не выключаю. Але то, что яны зробят такі, тотальный такі наступ, гэтага не будзе. Вот контактуюць беларускія вайскоўцы і расійскія вайскоўцы. Расійскія вайскоўцы паводзяць себе нахабна, так сказать, что яны что-то значаць. У Беларусі это не прынята. Беларускія вайскоўцы это бачаць, что яны себе паводзяць нагло. Вот это не побратимы, з імі ніхто не будзе кантактаваць. І вот это войска рускае, якое там прысутнічае, там што ёсць другія прыклады там і згвалтавання, і крадзеж, і п'янства, это все ёсць. І беларусы все это бачаць. Вот. І гэта прыводзіць не да таго, што адбываецца некае збліжэнне, а наадварот, адбываецца разыходжанне. Чи вдасться Лукашенку якось пропетляти і вийти сухим з води, сухим з цієї ситуації? У яго такая жывёльная інтуіцыя і такі комплекс любымі сродкамі захаваць сваю ўладу і сваё жыццё. Это чалавек, які мае пэўнае псіхічнае адхіленне. У яго ёсць дыягназ, ён быў камісаваны з войску па псіхіятрычным артыкуле. І вот такія людзі, якія маюць такое паранойнае адхіленне, яны адрозніваюцца ад звычайных людзей, што яны могуць на нейкую сваю ідэю фікс сканцэнтраваць усю сваю энергію. І разумовую, і волю, ўсё. І яны часам дасягаюць таго, чаго нармальны чалавек дасягнуць не можа. Вот вынік гэтых усіх вар'ятаў, якія кіравалі дзяржавамі Гітлера, там і Сталіна, і Нерона, і Лукашэнкі, і іншых. Таму я думаю, што яго, лічаючы яго такія магчымасці, у яго шансы ёсць адпетляць. Яким чынам? Ніхто не ведае. Ніхто не ведае, но ён пакладзе ўсё, каб у это дело не ўліпнуць. Ён пакладзе ўсё.
Вот. І ведаючи, што ва ўсіх сітуацыях до гэтага яму ўдавалася выйсці сухому з вады. Таму не выключаецца, што он можа і тут выйсці сухім з вады. А хто хитріший, Путін чи Лукашенко? Лукашенко, конечно. Можете навіть не сумніватися. Тобто в цій ситуації, коли Путін так сильно схиляє його до прямої участі з Україною у війні, тобто все-таки ви вважаєте, що, скоріш за все, як Каддафі закінчить Путін, а не Лукашенко? Магчыма так. Тут яшчэ такая сітуацыя, што Лукашенко фантастычны ілгун. Ён і ўжо так самазабвенна, што пачынае верыць у тое, што ён салгаў. І для яго это з'яўляецца рэчаіснасцю. Сёння ён кажа адно, заўтра скажа другое. Прытым ён гаворыць шчыра. Быў такі, ёсць такі журналіст Гардон, ён украінскі, ён браў яго інтэрв'ю. Ён у Лукашенко амаль закахаўся і гаварыў пра гэта. А ён яму лгаў проста ў вочы, пафосна, з таким, знаете, з темпераментом, но ён не разобраўся, што это такое. Это ілгун, як кажуць, высшай маркі. Вот. Таму магчымасць вот этого ілгуна і гэтага вот чалавека, як вы кажаце, адпетляць, ёсць. Ви допускаєте це, що може бути з території Білорусі запущена ракета з ядерним боєзарядом по Україні? А ўлічваючы яшчэ псіхічны стан Лукашэнкі, ён здольны такое зрабіць. На нейкім этапе Путін мог бы перадаць такую зброю тайна. І гэта небяспечна, таму што, наколькі я ведаю Лукашэнку, а лічу, што я добра ведаю, вот этот чалавек здольны это зрабіць. Яму вельмі хацелася ўвесь час захаваць атамную зброю. Ён быў вельмі незадаволены, што эту зброю перадалі Расіі. Бо калі ён прыйшоў, ужо было рашэнне, ён тады не мог нічого зрабіць. Вот. І рускія не забралі эту зброю, она нам была там, на то не патрэбна. А вот ён адчуваў бы себе як Кім Чен Ін. Ён себе адчуваў бы, знаете, яму это хочется. Таму вот это, что яны там рашылі і агучылі, што яны гэтыя самалёты, все, на это ніхто не звяртае ўвагі. Што, паговорили. А я лічу, що треба мець это, як кажуть, на думцы, бо гэта не хорошае рашэнне. Это не хорошее. Это варыяты, якія могуць гэта ажыццявіць. У своєму останньому інтерв'ю голова білоруського парламенту 91-94 рік Шушкевич сказав, що його головна заслуга в тому, що він не лишив Лукашенку ядерної зброї. Ну, то, што Лукашенку зброя атамная не дасталась, это вельмі добра, тому што это была вялікая праблема, калі б этому варыяту дасталася б зброя. Што датычыцца Шушкевіча, у гэтай сітуацыі ён выступаў за тое, каб атамную зброю з Беларусі забралі. І мы, Народны фронт, это падтрымлівалі. Нам не патрэбна была тады зброя. Якби все-таки лишилася ядерна зброя, і президентом був би Лукашенко, що б було? Я думаю, што ён пастараўся б шантажировать гэтым Захад. І Захад вымушаны быў бы лічыцца. А що при цьому Путін? Ну, Путін, калі б спачатку быў Лукашенко, а потым Путін. Калі б Лукашенко меў ядерную зброю, невядома, чым быў бы Путін. Як бы пайшла палітыка, это вельмі важны фактор. Бо зброю-то ён меў будзе на 4-м годзе. Вот. Таму палітыка развівалася б зусім па-другому. Былі б іншыя адносіны Захада. І я сумняваюся, што ён доўга праіснаваў бы, будучы міні-Кім Чен Іном, так? На перший погляд, декому може здатися, що Путін і Лукашенко – це партнери. Але насправді, наскільки я розумію, то і Путін і Лукашенко ненавидять одне одного. Ви можете пояснити глибинну природу їхнього конфлікту? Могу пояснить. Лукашенко прийшов до влади в 1994 году. І в 1995 году появився артикул одного з депутатів незалежності, який уваходив у нашу фракцію фронта, Сергія Навумчика. В 1995 году він написав то, що ми обмірковували, бачили, що задача Лукашенки – стати президентом Росії. З якого всі сміялися. Це було докладно.
Это было докладно. И Лукашенко, ставший президентом Беларуси, он все свои силы в 90-е годы накіровував на то, каб стать президентом России. Это было и объединение вот это с Россией, так званое створение этой супольной державы. И то, что он ездил по российской провинции, выступал, и он себе политичный капитал у русской провинции робил. И это питание у конце 98-го года, оно пришло до того, что он был на один крок от этого решения. И Ельцин уже подписал некоторые паперы, которые давали Лукашенку великие возможности фактично удельничать у палітычным жыцці Расіі. Гэта спыніў Чубайс. Тады ён меў вялікую ролю у Ельцина, Ельцин яго паслухаў, і гэтыя паперы не былі падпісаны. Потым зафіксаваны Лукашенко сам казаў, што першы этап пройдзены, другі этап Расія. І вось гэтая другая палова 90-х гадоў, яна, вся эта палітыка, это разбіванне тых бакалаў, што Лукашенко там рабіў, все это нібыта аб'яднанне з Расіяй. Я поднимаю вот этот огромный бокал русской водки за наше здоровье, за русского человека и белоруса, который выстоял, пройдя через все лихолетия. Это все рабілася пад яго ідэю фікс стаць прэзідэнтам Расіі. Ён меў вельмі вялікую папулярнасць сярод расійскага охласа. Расійская правінцыя, калі б былі выбары, яны адназначна прагаласавалі б за Лукашэнку. Былі сацыялагічныя даследаванні. І ён не выпадкова ездзіў па розных абласцях Расіі, там выступаў і так далей. Ну і вот такая была палітыка. І появляецца нікому невядомы чалавек, які быў падпалкоўнікам ці падпалкоўнікам КГБ, яго прасоўваюць у палітыку, і ён робіцца прэм'ер-міністрам. Ельцина адпраўляюць у адстаўку, а па Канстытуцыі прэм'ер-міністр робіцца прэзідэнтам. Яго ніхто не выбіраў Пуцін, ён стаў па Канстытуцыі. І такім чынам КГБ, а калі адбывалася перабудова савецкага Гарбачова, КГБ паводзіла сябе вельмі нейтральна. Яна была зацікаўлена прыйсці да ўлады, это ўжо тады. Яны акружылі Ельцина. Стварылася такое, што Ельцин пашоў адстаўку, стаў гэты падпалкоўнік, і ў выніку КГБ забрала абсалютную ўладу ў Расіі. У Савецкім Саюзе яны былі пад КПСС. КПСС кіравала КГБ, а цяпер она стала абсалютнай уладай. Суперпартія, якая фінансуецца з дзяржаўнага бюджэта. І вот эта ўся агентура КГБ, якая мае ў кожным раёне, ў кожным савеце, яны маюць свае аддзелы. Яны сталі палітыкамі. Вот як змянілася сітуацыя. І калі гэты чалавек апынуўся ва ўладзе, Пуціна мае на ўвазе, усе мары Лукашэнкі лопнулі. Все. Ён яго, як кажуць, па прыродзе ўзненавідзеў. Пуцін перакрыў яму ўсю дарогу. Все. У 2001 годзе у Петербургу, не памятаю дакладна, якое там было зборышча, але Пуцін там выступаў, па памяці я вам скажу, што ён сказаў. Ён сказаў, што задача КГБ СССР выпаўнена. І вот прычына, чаму яны кажуць, Лукашенко не любіць Пуціна, а Пуцін любіць Лукашенко, тому што ён не робіць то, што яны хутка што рабіў. Гэта адначасна, это вот сіямскія близнецы, яны разам і адначасна ненавідзяць адзін аднаго. Вот прычына іхная, прычына ў власці. Ми з вами дуже багато говоримо про можливість або неможливість прямої участі Білорусі
у війні з Україною, але де-факто Білорусь вже співучасниця цієї війни. Літаки летять з території Білорусі, російські війська на території Білорусі, ракети летять з території Білорусі. Чому білоруський народ не протестує проти цієї війни? И он не может поднять головы, потому что Беларусь оккупованная, отбываются жесткие репрессии, людей кидают у турмы, нават за гук беларускай мовы, не то, что яны кажуць. Потым, кожны чалавек пад кантролем, зробленыя спіскі. Спіскі, якія яшчэ ў 20-х годах. Па спісках хапаюць гэтых людзей. Народ нічога не можа зрабіць. Народу няма. Ён акупаваны. Народ нічого не можа зрабіць. Аддзельныя выступы, якія ёсць, ну, яны заканчваюцца, вот так там на чыгунцы там былі выступы, значыцца, там чалавек 10 ці што. Іх пахапалі, там пастралялі некаторых, усё. Але это там, дзе людзі, так сказаць, пробовали нешта в одиночку зрабіць. Вот. А так это, каб была зброя, то магчыма, каб была зброя у народа. Перад гэтым некалькі раз праводзілася, ну, это мы гаворым, Лукашенко стараўся ліквідаваць усю зброю, якая ёсць у людзей, там, паляўнічыя стрэльбы, ўсё, каб здавалі. Вот. Было такое, бо они рыхтаваліся да вайны і нават гэта праводзілі. У нас жа быў выпадак, што арыштоўвалі аднаго чалавека, уваліліся, а ён з паляўнічай зброі палажыў, пастраляў кагебістаў. Яго забілі таксама, жонку яго, вот, але яны страшна напалохаліся. І цяпер, калі яны уваходзяць, арыштоўваюць людзей, яны выбіваюць дзверы, уваливаюцца са шчытамі адразу, вот такая ў іх, ламаюць усю мэблю, там унітазы разбіваюць усё, людзей кладуць на падлогу, б'юць. А унутраныя войскі разам з міліцыяй 120 тысяч. Вот эта сила, яна вся выкарыстоўваецца для падаўлення народа. По параўнанню, скажем, у Польшчы 40 мільёнаў насельніцтва амаль што, і там 104 тысячи внутры. Вот полічыце, якая эта сила направлена супраць этого народа. Таму такое грамадства, яно павінен час, каб яно неяк, як кажуць, бо эта злосць некалі выпухне. Самае важнае, што ўсё ж такі тую звесткі, якія мы маем, што народ, ну, зацяўся моцна. І калі будзе нейкі знак, а знак это будзе. І хутчэй за ўсё знак это будзе тады, калі Пуцін прымусяць Лукашенку нейкім чынам удзельнічаць у авантуры супраць Украіны. І Лукашенко адчуває. Вот цей знак тоді може прорватися. А чому ви вірите в цей знак і в цей вибух, якщо цього не сталося в 2020 році? Білоруси – це культурний європейський народ. Вони думають, що вони вийдуть, мільйон чоловік, вони будуть кричати «Лукашенко, йди впреч». І на гэтым усё, і ўлада упадзе. Так вот, гістарычны вопыт паказаў, што такая дыктатура, такая ўлада, якая мае падтрымку з боку Москвы, яна не ўпадзе, яна будзе знішчаць народ. І калі трэба, яны знішчаць увесь народ. У гэтым няма ніякага сумнення. І вот гэты вопыт 2020 года, ён паказаў людзям, што это такое. І гэты вопыт засеў не толькі ў мігрантаў, але ў тых людзей, якіх зараз, як кажуць, прыціснулі каблуком і якіх рэпрэсуюць у турмах. А чому тоді з Януковичем вийшла? Чому у українців вийшло з Майданом і з Януковичем, а у білорусів з Майданом і з Лукашенком не вийшло? Тому що не можна порівняти Януковича і Лукашенку. Не можна порівняти режим Лукашенки і владу, яка була в Януковича. Це навіть ніякого порівняння не може бути. Тому що так як і, скажем, з Назарбаєвим і з Лукашенком, люди, які... Лукашенко знищив все національне, всі школи були знищені. Знищена мова, знищені свободні сродки масової інформації, все було знищено. Вот. І тому гэтае пытанне аб тым, што трэба збройную барацьбу весці, не дайшло. Людзі ў сябе ўспрымалі як еўрапейскі народ, што гэта вырашаецца шляхам выбараў і шляхам пратэсту, шляхам дэманстрацыі свайго пратэста. Я у вас про інше питав. Дивіться, я не хочу зараз виглядати шовіністом і ставити один народ вищий за інший, але просто з досвіду. Виходять на протест, наприклад, люди у Москві.
вони отримують по голові дубинкою, їх кидають в автозаки, і протест закінчується. Виходить народ в Білорусі протестувати. Його теж б'ють по голові дубинкою, кидають в автозаки, Окрестіна, тюрма, і все закінчується. В Україні, коли був Майдан, і коли люди отримували по голові дубинками, вони наступного разу виходили з камінням, з дубинками, з коктейлями Молотова, будували барикади, приносили зброю. І це таким чином розвивалося. У мене більше про це питання. Я вам скажу абсолютно ясно і конкретно. Тая сила, яка ужив Янукович супроти українців, ніякого порівняння з тою силою, якою ужив Лукашенко і Путін супроти білорусів. От у чому справа. Эта сила йшла до повного знищення нації. Вони кинули війська, кинули все. Янукович, коли б це був такий варвар, коли б він був би такий от бандюга, як Путін і Лукашенко, як б він жив військо, все, це так само була б велика кров, невідомо, чим це кончилося. Тому треба це улічувати, що, який ж режим, що він робив, яку він силу вживав. Тому те, що відбулося на Майдані, це ноч напролет я в Нью-Йорку це глядів, все, це велізарний героїзм, безумовно. Але сила, яка була ужита супроть, вона була не така, як була ужита з боку Лукашенка і Путіна супроть Білорусі. Янукович забрав свої гроші, утек, виїхав з України. Лукашенко б там ніколи не зробив. Він би поклав би мільйони. Він це зробив. От це він зробив. І робить до сьогоднішнього дня. Пройшло 2 роки, а він це продовжує. Душить і все. Велізарне військо. І увів чужое військо. Вот. Тому Янукович у сенсі, звісно, в сенсі, політика – це нікчемна істота. Це нікчемна. А Лукашенко – це бандит, який не спиниться ні перед чим. Такі саме і Путін. Вони так само не спиняться ні перед чим. Тільки Лукашенко ще горше, бо це вар'ят, який ні за що не відказує. У Путіна ще ніякий є елемент самозаховання. У бункері живе, стол на 30 метрів, там, як не заразитися і так далі. У цього нема. Вот. Тому це треба розуміти, що різниця поміж бандитами, хто та що здольний. Суть в тому, наскільки сильний чи слабкий диктатор. Суть і в тому, наскільки сильний народ, і наскільки слабкий, і наскільки сильний диктатор. Це треба зв'язувати і одно, і друге. Одно і друге. Коли б, скажімо, у часи гітлерівської окупації виступили б з демонстрацією супроти гітлерівського режиму, що було? Знищили б почисто всіх. І так і було. Були ж такі. Тоді що робити? Це виходить тоді глухий кут. Яким чином може змінитися режим в Білорусі? Це вимагає часу. Значить, час не працює ні на Лукашенко, ні на Путіна. Час не працює, а чисто фізичний час. Я не буду жити вічно, навіть чисто фізичний. Вот. Но він не працює і політично, і стратегічно. Безумовно, що для білорусів вельми важливо зараз пройти вот цей стан внутрішньої, кажуть, накоплення внутрішньої сили. Поки що ми бачимо, накоплюється внутрішня, кажуть, злоба, ненависть, все, яка вимагає свого часу. Для того треба всі сили накерувати на допомогу Україні. Вот тут вирішається питання. Тому що є такі політики, які кажуть, що Україна вирішує свої задачі, а ми давайте будемо супроти Лукашенки. Вот, видите, там Тихановська і все. Давайте ми будемо тут вирішати своє питання. Не вирішите ви своє питання без вирішення на Україні. Тому треба допомагати українцям усіми силами. Це огульний фронт. Усе треба кидати туди. Лукашенко сказав, якби у протестувальників вийшло повалити його режим у 2020 році, в Білорусі зараз було би ще гірше кровопролиття, ніж в Україні. Очевидно, він проводить теж певні паралелі з 2014 роком, коли був скинутий Янукович, потім була агресія в Криму, на Донбасі і врешті-решт повномасштабна війна. От країни, які хочуть позбавитися російського ярма, вони всі мають пройти через криваву війну? Історія показує, що всі про це проходили. Росія, вона сформувалася у Монгольській Орді. Монгольська Орда – це була воєнна імперія, це була воєнна держава. І вона сформувалася у Монгольській Орді як воєнна держава і залишилася до сьогоднішнього дня. От. Тому ми іншого випадку не ведаємо, як вони таким чином пройшли. Ну, один, коли відбувався піврозпад імперії в 91-му році.
Вот. Але гэты паўраспад продолжается яшчэ. Это то, што яны і тады не паспелі зрабіць, і вот яны цяпер робяць з Украінай і з Беларусі. Ужо з Балтай яны, відаць, не зробяць, бо яны ускочылі ў НАТО. Вот. Але было б тое самае. Вот. Таму іншых прыкладаў мы не ведаем, і таму можам заключыць, што это такая страшная імперія, якая іншага не ўяўляе, як не дазваляць нікому, як кажуць, ніякой частцы імперіі выйсці з-пад іхнай улады, і калі это выходзіцца, то ўжываць сілу. Так што це закономірність. Якщо я вас правильно розумію, то Росія пішла війною на Білорусь, якби у 2020-му переміг протест. Ну, але калі б, скажем, протест гэты давёў бы до таго, што народ скінуў бы Лукашенка, то я не сумняваюся, што Расія бы ў свае войскі ўвяла. Потым сумненняў няма. Вот. Як ви познайомилися з Лукашенком? У Верховному Совете он был выбранный депутатом. У Верховный Совет, и я был депутатом. Ну, там натурально, что знайомство мусить быть, потому что мы в одной структуре, в одном парламенте. Яке враження він на вас справив? Ну, ураження ніякое. Ураження такого провінціала, з недалекого провінціала, з претензіями. Вот такое першее ураження було. Ну, а потім уже, коли побачили ближей, то побачили, що він чоловік лживий. Це його натурально. Він виходив на раніці, говорив одно, а після обіду говорив супроть того, що говорив на раніці. Вот. Тому він у Верховному Совєті не користався ніякою повагою. Його посміювалися. Ну, от, Лукашенко. Вот. І тому, коли його вже певна група людей просовувала на президента, многие, ну, большиня Верховного Совета не могла себе уявить, что это будет президент. Не могла уявить. Это нечто невероятное здавалось. Чи можна сказати, що в кінці 80-х, на початку 90-х ви були певним чином соратниками з Лукашенком? Я поясню, що я маю на увазі. Ви один з учасників Білоруського народного фронту, який під час фінішної прямої Радянського Союзу виступали за демократизацію, за зменшення впливу комуністичної партії. Прогресивні ідеї були у Білоруського народного фронту, тобто національне відродження, мова і так далі. І спочатку цей рух же ж підтримував Лукашенко. Ні. Ні? Це легенди, які створюють, ну, певні люди. А це повне глупство. Він не підтримував. Він був супроть. Він був супроть. Він потім і сам був не супроть сказати, що я от теж тут, это, вот, вроде би демократ був. Але це повне глупство. Вот. Ён пробовал там неяк себе засведчыць у Верховном Совете, ствараў некую групу «Камуністы за дэмакратыю». Эта група праіснавала 2 тыдні і распалася, таму што ён, ну, палічыў себе лідарам этой групы, а з людзьмі ён працаваць не ўмее. То есть ён з людзьмі мае так працаваць, стаць, сесть, так сказаць, загадаваць усё. Ну, нічого не атрымалася, эта група развалілася. Вот. Тому ён быў адразу, ён это не ўспрымаў, ні Народны фронт, нічого нацыянальнага, ні беларускую мову. Адразу ён быў такі. Вот. Ну, але, скажем, ён быў ад Магілёўскай вобласці, значыць, ён адтуль быў дэпутатам. І аднойчы Народны фронт ездзіў у Магілёў, выступаў з мітынгам, і ён, як дэпутат, попрасіўся паўдзельнічаць в нашым мітынгу. Ён мае права, тому що він депутат. Ми не можемо сказати, пішов вон. Я якраз про це і хотів спитати. Ви в Могильові виступали разом з Лукашенком на одному мітингу. Ми дали мітингу. йому слово, так, він був, правильно, він має право. Вот. Тому мог би комуніст підійти і сказати, хлопці, дайте мені виступити, я депутат, і ми не можемо йому відмовити. Вот. Тому вот така ситуація була, є фото, ну і некоторые почали так, вот, він чуть не разом з фронтом виступав, разом з Позняком стоїть, ну і що? Мы з ним розмовляли про некие темы. Ну, то ж так, мы же были 5 годов у Верховном Совете. Вот. Тому это все глупости, які хочуть, ніхто має некие інтереси натягнути це все. Вот. І для Лукашенка, для його пропаганди, може бути, це було вигідно показати, що він чуть не демократом був. Ніяким він демократом ніколи не був. Наоборот.
Ви часто говорите про зв'язки Лукашенка з КДБ. Я зараз зачитаю інформацію, а ви скажете, чи відомо вам про це щось чи ні. Президент Білорусі Олександр Лукашенко у 1987 році був завербований до Комітету державної безпеки СРСР як агент під псевдонімом Валет. До його завдань входило вирішення контррозвідувальних завдань у Шкловському районі Могилівської області. Відповідний документ опублікував волонтерський проєкт, український волонтерський проєкт «Інформнапал». Это оригинальный документ. І все, характеристика більш-менш правильна, особливо, що дотичить там його хитрості, все. Негативних якостей його значно більше. Що тут не сказано об його психічній хворобі, тут не сказано. Їм дали можливість виступити у Думі, вони зв'язувалися з імперськими політиками, типу Стерлігова такий був, все. Да, і вони рихтували, вже приглядувалися Лукашенку на президента. І от він там виступав супроти суверенності Білорусі і так далі. І навіть у президіумі Верховного Совета, куди там були наші депутати, ставилося питання його арештувати. Там не тільки його, а всю цю групу. Так от у резолюції, от цього документа, про який ви зачитали, там зеленим чорнилом написано, значить, що звернути увагу, значить, вот этого Айвалета на діяльність Гриньова. Гриньов тоді він займав у неким совєтським органі некую позицію в 80-х годах. І Лукашенко, покольки вже був завербований, от там у резолюції написано, як він, так сказати, звернув увагу. Одним словом, от цього агента, видать, йому загадали назирати за Гриньовим. Гриньов потім, ми його сприймали так само, як агентуру. От. Але от це вельми цікаво, що це свідчить об тим, що це оригінал. Вот, бо некоторые одразу почали говорить, что это не оригинал, это придумали. Ничего подобного. Это абсолютно оригінальний документ. Вот яким визначаються навіть люди, про які не ведуть, я то ведаю, про кого ця говорка йде. Вот. Тому це свідчення деяким чином, я розумію і ставлю вельми високо вот эту публікацію «Інформнапалма». І це, безумовно, оригінальний документ. І на 90% все, що там написано, правильно. А чому Лукашенка тоді все-таки не заарештували в 94-му? У президиума Верховного Совета був тільки один чоловік від нашої опозиції, від фронту. В остальному там були кілька чоловік таких нейтральних і в основному комуністи. І керівником тоді був Верховного Совета Мячеслав Гриб. Значит, чему не арештовали, побоялись. Они разумели, что может быть, и они просто побоялись. Это основное было. Ви змагалися з Лукашенком на президентських виборах в 94-му році. Я дивився карту електоральних вподобань того року. І там дуже конкретно і чітко видно, що ті білоруські області, які межують з європейськими країнами, з Балтійськими, з Польщею, там підтримували переважно вас. Ті області, які знаходяться ближче до Росії, там підтримували переважно Лукашенка. Скажіть, оцей розділ Білорусі на більш проєвропейську частину населення і на більш проросійську. Це так було і є, чи білоруський народ все-таки монолітний і справа в іншому? Нема такого поділу, як на Україні. Це доволі штучно, тому що Заходня Білорусь була тільки 20 років під Польщею. А Заходня Україна ще у Австро-Німецькій імперії була. Там склалося ціле покоління, і це моцна частка України. В Білорусі такого не було, доволі близько це все. Но єдина різниця, що на Заході більше католики, на Сході їх менше. І так само є, на Сході їх менше. Вот. По-друге, пропаганда так само працювала відповідним чином. Наприклад, на Заході люди ще пам'ятали приватну власність. У них була земля, вони пам'ятали це все. На Сході це вже не пам'ятали. Там були колгаси з 30-х років. І там некоторі люди, вони дати землю, вони не знали, що з нею робити.
на Захадзе ўсе ведалі, не хацелі, ну не ўсе, але бальшыня. І некаторыя зналі, дзе іхная зямля, каб яна была вернута. Вот гэты чыннік таксама іграў значэнне.